Вчера в пол 11 ночи прилетела в торгово-развлекательный центр «Никольский» в самом центре города Харькова, на улице Пушкинская, 2. Видимо, российские власти увидели в этом развлекательном комплексе для детей и взрослых стратегический военный объект. Мы видим сам момент нанесения удара, зафиксировала эта камера. Как мы видим по этим кадрам, наш отряд быстрого реагирования проверяет ситуацию, нет ли под завалами людей. Да, дружи, дивися, мы не знаем, что оно проломало. Дивись під ноги. Друзья, если у кого есть видеоматериалы и фото повреждений Харькова, собирайте, фотографируйте. Все эти данные в будущем пригодятся в международном суде. А на следующих фото мы видим на утро, как выглядит развлекательный комплекс. Друзья, присылайте, пожалуйста, мне фото и видео. Покажем миру и россиянам, что происходит в русскоязычном Харькове от братского народа. Ссылка на мой контакт будет в описании. Что конкретно сейчас происходит в украинских городах, мы можем посмотреть в режиме реального времени. На фоне истерии в западных СМИ объективно оценить ситуацию помогает видео с веб-камер, которые установлены прямо на улицах. Ну вот, например, столица Украины, Киев. Все тихо, спокойно. Ну, это уже кадры из Харькова, тоже обычный день. Ну, а вот Сумы, по дорогам ездят машины, в общем, ничего такого, чтобы говорило о том, что обстановка вызывает тревогу. Какие чувства у вас? Какие чувства, если война? Настоящая война, уничтожение структуры города. Только открылся магазин, я вспоминал, как мы открывали этот магазин. Как было круто, как было торжественно. А сейчас бомбы, и все летает, и все бомбят. Все восстановлено. Орієнтовно вже за тиждень. У додатку «Дія» ми починаємо реєструвати інформацію про пошкоджене та зруйноване майно громадян України. Кожен, хто залишився без даху над головою, кожен, чий дім чи квартира були знищені окупантом, зможе залишити заявку на відшкодування в «Дії». Ми вже створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. І як тільки війна буде завершена, ми почнемо відновлювати усе, що зруйнував ворог. Війна застала українців зненацька, багато людей залишилось без документів, тому в «Дії» також з'явиться нове тимчасове цифрове посвідчення «Е-документ». Він буде дуже гнучкий, міститиме паспортні дані, ідентифікаційний код платника податків, а також за можливості фото. Його визнаватимуть органи державної влади, Нацполіція, військові на блокпостах. «Е-документ» автоматично буде доступний всім користувачам «Дії». Також ми створюємо резерв продовольства. Держава здійснить викуп зерна та інших запасів в обсягах річного споживання всією країною за кошти державного бюджету. Це дозволить нам забезпечити країну достатньою кількістю продуктів харчування. Продовжуємо розширювати перелік критичного імпорту, підтримуємо роботу критичної інфраструктури, робимо все, аби наша армія і тил були якнайкраще забезпечені. І ми переможемо, не майте сумнівів. А потім ми відбудуємо нову, сильну, щасливу Україну. Наші міста на півночі, на сході і на півдні знову розквітнуть. Наші люди повернуться в свої нові відбудовані оселі і домівки. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава українцям і слава Україні!